А ми раді вітати зараз у нашій студії Леоніда Мартинчика, відомого львівського блогера, друзі, який поділиться з нами секретами розвитку мережі Інстаграм. Вітаємо тебе! Вітаю українського блогера зі Львова. Так. Доброго ранку. Леоніда, рада тебе вітати в Вінниці. Навзаєм. І розкажи нам, будь ласка, от скільки ти часу проводиш в соціальних мережах? Дуже нам цікаво. Відомий український блогер. Чи полюбляє він засиджуватися? Я проводжу майже весь день в соціальних мережах, але, власне, в Інстаграмі. Але я собі так побудував там свою роботу, своє перебування, що це мені приносить користь. Я оточив себе там класними людьми, я оточив себе там цікавими блогерами, цікавими відомими людьми, брендами. І навіть коли я заходжу туди десь там в перерві або зранку під час сніданку, або десь в таксі, наприклад, то я одразу натрапляю на щось те, що мені приємно, на те, що мені цікаво, на людей, які мені дуже імпонують. І це мене не руйнує, а наповнює. Тому я можу там проводити багато часу. І це дуже важливо. Там треба оточити себе приємними публікаціями, приємними картинками, щоб коли ти відкриваєш стрічку новин, тобі було любо глянути на неї. Розкажи, як це зробити, тому що більшість ми просто вбиваємо, можна сказати, свій час у соціальних мережах, і з цього немає користі ніякої. 100% маєте рацію. Це, ну, просто банально треба відписатися від всього шлаку. Просто ми дуже часто не помічаємо, як ми підписані чомусь на когось, на якийсь паблік, на людей, на друзів, на однокласників, на одногрупників. Невідомо, для чого ми на них підписані. Наживо ми з нашими друзями і однокласниками бачимося не так часто. Це там з друзями раз в тиждень піти на каву – це велике щастя, бо ми завантажені, в нас багато роботи. А в соціальних мережах ми з ними бачимося кожен день. Ну і уявіть собі, якщо вони вам неприємні, уявіть собі, якщо ви не любите Олега Винника, ви на нього підписані, і ви кожного дня заходите в соціальну мережу і бачите його лице, чуєте його пісні, або дивитеся, як ваша однокласниця Оля знову знімає вашу дитину, а вас це дратує. Не треба цього робити. Відпишіться і підпишіться на людей, які виключно вас наповнюють, вам подобаються, їхня тобто діяльність. На вас. Прошу. Тобто на тебе. Можна і на мене. Їхня діяльність, їхній вигляд, їхні переконання, релігійні, сімейні, абсолютно будь-які, їхнє ставлення до життя, їхня мова, країна вам імпонує і подобається. І тоді ви, коли будете заходити туди, вам буде приємно глянути, що ці люди роблять, і відповідно потім, як наслідок, вам захочеться теж туди щось в той світ, щось закинути, щось написати, поділитися чимось приємним, ніби в колі хороших друзів і знайомих розповісти цікаву історію життя, а не коли ти в компанії не надто приємних людей, та ти й не дуже говорити хочеш, ти сидиш так. От так приблизно ми в соціальних мережах себе і почуваємо. Соціальні люди, соціум, там такий трішки новий світ, який створився в 21 столітті, який чомусь ми не можемо прийняти. Ми ти якось його... бачиш себе без соціальних мереж? Зараз не бачу. Я знаходжу друзів там, я знаходжу цікавих партнерів. Сьогодні я до вас прийшов через соціальну мережу. Ви мене запросили, бо списались через соціальні мережі з організатором Антоніною, яка запросила мене до Вінниці. Це теж соціальна мережа. І таких прикладів дуже багато. Дуже. Ну, а ти більше полюбляєш не в Фейсбуці проводити час, а в Інстаграмі. Тобто це твоя спеціалізація. Розкажи нам детальніше цілі Інстаграму, що воно собою представляє, от як відомий український блогер? Дуже класне питання, дуже дякую. Інстаграм і Фейсбук – це кардинально різні мережі, так само, як і Ютуб, як і ВКонтакті. Є він ще. Шкода, що є, але є. І так само, як є Телеграм зараз, наприклад, з'явився. Та? І специфіка кожної соціальної мережі, вона різна. Ми ж не варимо борщ, використовуючи інгредієнти, там, наприклад, якогось розсольника. Та? На борщ є окремі інгредієнти. Так само кожна мережа має певні інструменти, певні складові, які допоможуть тобі там розкрутитися. Тому Інстаграм – це, в першу чергу, красивий кадр. Не можна закидувати в Інстаграм незрозуміло яку фотографію, незрозуміло яке селфі з непротертою камерою. Що десь... в нас люди, власне, і роблять. І що люди, власне, і роблять. А в першу чергу це має бути гарний кадр, бо це мережа красивого кадру. Коли Ютуб нас мережа відео, де має бути круте відео, класне, так само в Інстаграмі має бути гарний кадр. В Фейсбуці, наприклад, більше цінується якась інформація, текстова, власне, фактаж. Подача. Текстовий. Там вже не так важливе те фото, як важливе
Ну, ніби треба якось продемонструвати якусь ерудованість обов'язково, якусь таку бізнесову бізнес, ну, якесь таке більше, ну, щось таке точніше. В інстаграмі натхнення, краса, гарний кадр, побажання класного дня, описи якісь такі більш творчі. І той, кому складно там, не варто туди йти. Кому добре в Фейсбуці, велкам, робіть щось у Фейсбуці. От ти кажеш, не варто, але ж у тебе також є велика кількість підписників. Так? І? Тобто, мається на увазі, варто йти, не постити поганих фото, підписуватись на тебе, так? Ні, варто йти, але якщо ти йдеш на футбольне поле, то бери футбольний м'яч. Якщо ти приходиш в інстаграм, значить ти роби красиве фото. Не що часто. Потрібно для того, аби зробити красиве фото? Ну, треба як мінімум хоча б трішки кожного дня переглядати красивих фотографій, щоб сформувати для себе якийсь певний смак у фотографії. Ось. Ми не фотографи. Ми з вами, кожен має якусь певну освіту. Ну, є фотографи, звісно, але ж не всі. І, наприклад, в мене історична і юридична освіта. Як робити красивий кадр? Як мінімум, треба просто кожного дня переглядати гарні кадри. Це те саме, що людина, яка красиво говорить і красиво пише, вона кожного дня багато читає. Хорошу, якісну літературу. Не примітивні газети, якісь бульварні, жовті, а якусь якісну літературу. Тоді вона може класно класики говорити. Людина, яка споглядає кожного дня красивий кадр перед очима, а не виїзди на шашлики весною своїх однокласників або сусідів, що в соціальних мережах ми бачимо, або, наприклад, в спортзалах перед дзеркалом там з водою. Ну, це не надихає і не формує гарний смак. І не привертає увагу якби людей. Тобто, абсолютно. Аудиторії. Це може дозволити собі там Маша і Фарсініна і Тіна Кароль, бо вони відомі публічні люди, і нам деколи цікавенько заглянути, а в чому ж вона там тренується, і яка ж вона там без концертного костюму, ну, наприклад, та? Якісь такі. А ми з вами прості люди, і нам треба трішки докласти зусиль, щоб привернути увагу соціуму в соціальні мережі. І, власне, красивий кадр, який є головуючим в цій соціальній мережі, формується тим, що ти підписуєшся на людей, які теж роблять класні кадри. От тобі треба себе податись фотографувати в мережі, так? Ну, ми ж не моделі, ми не знаємо, як себе поставити, як себе подати. Підпишися на класних моделей, підпишися Але на... Але можна навчитися цьому? Так, підпишися на класних лайфстайл-блогерів, фешн-блогерів, жінок світових, відомих. Подивися банально, як в кав'ярні вони сидять за столиком, як стоїть чашка кави в них за столом, як коли вони придбали нове пальто, як вони на вулиці в парку зробили це фото. Зроби так само. В своєму пальто, в своєму Вінницькому парку, і все буде чудово. Ну, а на твоїй сторінці я помітила, що в тебе є дуже багато шедеврів з кулінарії. Солодких шедеврів. Насправді, ми дуже всі сімейно любимо солодкі, любимо кулінарію. У мене в моєї сестри рідної є своя пекарня, кондитерська Білка. Домашня така кав'ярня. І як сильно я не збираюсь худнути. І після переглядів всіх цих фільмів про цукор, який він шкідливий. Триматись нереально. Ти приходиш кожного дня в гості до сестри. Вона просить, звісно, щось фотографувати для мереж. Ну, і це ж... Треба попробувати це ж, ну, це... Як же ж описати, щоб не кадр не буде таким яскравим, неможливо, якщо не скуштуєш. І не опишеш, ось куштуєш постійно. І колись я й багато сам пік, але зараз з браком часу вже такої, ну і з талантами сестри вже й потреби нема. Вона забезпечує нас всім можливим солодким. То ти в неї трішки підживаєш. О, я не трішки, я так особливо на камері, де +7, +5, це так добре, помітно завжди. Ну і ось, наприклад, у нас є своя сторінка у Фейсбуці, так? Ну, сторінка Нового дня. Так. Як нам стати популярними в Інстаграму? Які б ти дав поради, можливо, як для нас, журналістів? Ну, в першу чергу потрібно зрозуміти концептуально, так само, як і в принципі, та, яке призначення вашої передачі. Угу. Яка користь є людям від неї? Не просто, ну це ж не просто якесь красування. Зранку дві красиві дівчини сидять і розповідають нам на все місто про те, як там гарно жити або як важко жити. Та є певна у нас якась... ранкова розважальна програма. От, про поговорення краси та здоров'я. От, яка успіху, цінність?
та молодості, всього хорошого, моральних цінностей, етики, добра. Стовідсотково ціль і концепція. Робити наших глядачів щасливішими, обізнаними. Як ви це робите в передачі? Як ви їх робите щасливішими, обізнаними? Їх освічуєте в сферах краси, спорту, здоров'я. Обов'язково. О цьому всьому. Про це все і писати в Інстаграмі. Просто це має бути з певною користю. Що ти можеш цінного і унікального донести людям? Фотографуючи себе перед дзеркалом в туалеті, в якомусь нічному клубі, цьому цінності нема, коли, якщо ти не Леді Гага. Але чомусь ці фото настільки популярні, правда, Іно? Ні, насправді, Вони поширені. Поширені. Добре. Вони поширені. Вони поширені, але вони саме не тому виникає враження, що вони популярні. І справді їх знеглузують. Ну, і ми їх... глузуємо. Ми, коли відкриваємо стрічку новин, і ви бачите свою коліжанку, ну що ви думаєте? Ну, не мудра якась. Ну, от що вона сказала? Ну ж правильно. А коли це те саме, ти себе показуєш, демонструєш, продаєш, хай грубо так скажемо, так? Але ти несеш якусь невеличку користь, естетичну, в тому, що це гарний кадр, інформативну, тому що коли ти пишеш пост, навіть ви кажете про естетику, про красу, про здоров'я, отже, сторінка вашої передачі може навіть кожного дня, коли є ефір, ефір був тематичний, сьогодні в нас ефір про соціальні мережі, так? От вже може бути одна або дві публікації, де ви напишете власний висновок і якесь таке розуміння, що це, для чого це. І людина, яка не дуже обізнана, людина, яка не мала змоги переглянути, або людина, яка просто, наприклад, інстаграмна, вона зможе прочитати і отримати для себе певну користь. От і все. Просто треба це робити якось свідомо, не бездумно закидати фотографії, не писати невідомо про що, а подумати собі, про що писати. Собі контент-план. Так, і маю таку підозру, що важлива систематичність у формуванні даних постів. Однозначно, дуже слушно кожного. Тобто зробити один пост і на півроку зникнути і думати, що ось моя фотографія. Це те саме, що ваше шоу, ваша передача. Вона не буде популярна, якщо вона буде виходити раз в місяць. Хтось побачить. Люди звикають, правда? Звикають до того, що саме о 7-й ранку, кожного дня і навіть у вихідні дні новий день розповідає. Є передача, люди, і це як на рефлексі, суспільство про це говорить, люди про це спілкуються, є якась певна користь. І це як ніби, як або крапля капає, або як сніжна куля, воно помало набирає обертів. Обертів, кожного дня. Коли Фейсбук, наприклад, нас, він не терпить кожного дня, тому що там сидить багато аудиторії такої старшої. Наші батьки там сидять, там багато аудиторії такої справді залізної такої хватки. Їх дратує, коли б вас було дуже багато в Фейсбуці. Рекомендують один пост 4 дні. А Інстаграм, наприклад, рекомендується 2 пости в день. Кожного дня. Який жах. Це багато. Це ж аж 2 красиві фотографії у день. І як ти встигаєш? Отак. Але коли... Де одяг береш, якось це все, це дарую, ж просто. Слава Богу, багато одягу і з цим все добре. Тем вистачає для того, щоб спілкуватися, писати, фотографувати? Знаєте, як коли, але за рахунок того, що я роблю дуже велику ставку на естетичне фото, я деколи можу просто сфотографувати красиво квіти, сфотографувати красиво сніданок, або навіть сфотографувати Вінницю і написати, я сфотографував вашу вежу з дерева, написав доброго ранку там, або привіт, Вінниця. І воно трішечки мені дозволяє якось компенсувати тут, тому що... Відсутність тебе у кадрі, так? Мене у кадрі і тема. Я не можу генерувати кожного дня. А давайте поговоримо, не знаю, про секс. А давайте поговоримо про хліб. А давайте поговоримо про моду. Кожного, коли це треба кожного дня і ще кілька раз, це мега складно. Я трішки компенсую, що навіть як немає якоїсь дуже теми, не розкриваю. Я показую красивий кадр і даю натхнення, приклад, в чомусь такому. Надихаєш на весь день. Сподіваюся, що надихає. Чи радиш ти реєструватися в багатьох соціальних мережах? Раджу. Раджу, там різна аудиторія сидить. Всюди сидить різна. І якщо в нас, наприклад, ціль себе подати і розкрутити, наприклад, ведучий весіль, модель, дизайнер, або, наприклад, бізнес, якийсь готель, ресторан, магазин просто, так? В кожній мережі сидить різна аудиторія.
Але нам потрібні клієнти, нам потрібні люди, які будуть нас замовляти або замовляти наші послуги, або купувати наш продукт. Відповідно, нам треба їх чим більше, тим краще. Тобто потрібно йти до них, а не чекати, доки вони прийдуть і знайдуть ваш чудовий ресторан, ваш неперевершений, унікальний, так? Унікальний, і ми віримо в це, звісно, але треба йти, і треба йти до в різну мережу, до різної аудиторії. До користувачів, і показувати різною мовою. Коли в Інстаграмі ми говоримо з вами так, краса і натхнення, і якось це подавати треба дуже так цікаво, специфічно, не прямо, то в Фейсбуці набагато простіше і більше так корисно, більше практично треба в Фейсбуці показати себе. Але що там, і там сидять різні люди, але якщо ми задемонструємо себе і там, відповідно, у нас збільшиться коло відвідувачів, підписників, а ідеально це, коли підписники дорівнює клієнти. Підписники дорівнює відвідувачів. І не треба великої цифри. Якщо у вас 500, і це живі, конкретні, реальні люди, і вони – це безпосередні клієнти вашого салону краси, це прекрасно. Може бути 200-500 тисяч, а приходить два клієнти. Результату ніякого. Насправді, соціальні мережі дають величезний результат, дають величезні заробітки. Але коли ми працюємо на якість, а не на кількість, коли ми хочемо максимально зібрати живу аудиторію. Тому що можна нагнати стадіон дітей, або як, що роблять передвиборчі кампанії. Наганяють людей, це все зробити можна, але... Так, реально, хто проголосує, одиниці. І хто ж десь зрозуміє той посил, який ти несеш у світ, і ті переконання політичні або якісь моральні, які ти хочеш донести. А може бути небагато, і що ми знаємо в історії. Та може так смішно порівнювати, але насправді хто його знає через 20 років, як будуть наші внуки говорити про соціальні мережі. Може, як ми колись про Руську Трійцю, зараз говоримо про Руську Трійцю. Можливо, і так. І було їх там небагато, але вони міняли хід історії. Так само десь і тут. Це хороший інструмент, і через соціальні мережі ми знаходимо людей, ми рятуємо життя, ми збираємо гроші на лікування, ми організуємо шикарні івенти, ми знаходимо собак, яких втрачають наші знайомі. Ну, насправді, велика сила. І важливо спрямувати це у хороше русло. 100%. І ще таке запитання просто мучить мене все наше інтерв'ю. А це яка тема саме турбує тебе найбільше? Яку тему ти найбільше висвітлюєш? Стереотипів українського суспільства. Тому що я ти спростовуєш, певно. Намагаюсь. Я просто постійно стикаюся з якимись стереотипами, яка жінка, який чоловік. В нас постійно певні вимоги в суспільстві до жінки. Українська жінка має бути така-така, вона має бути красива, худа, вона має бути суперкоханкою в ліжку, супердоброю мамою. І такою. Дуже-дуже чоловік теж має бути якийсь багатий. Він, якщо немає в нього автівки, це дуже зле. Він має бути стриманіший, так емоційно сидіти, розмовляти, вдягнути, прослити якусь брошку. Він не може, це одразу говорить про щось не надто хороше. І мене особисто ці стереотипи, вони дуже сковують, і вони сковують наше суспільство. І мені основний посил всієї моєї діяльності, всього того, що я роблю, це те, щоб кожен був собою. Подобається тобі так, і слава Богу. Добре тобі так, і дякувати Богу. Але важливо, будучи собою, пам'ятати про межі, як власні, так і межі інших людей, і не порушувати. Але коли пам'ятати про ці межі, лише тобі дозволено все, якщо це не шкодить нікому. Так, аби не завдати нікому шкоди. Тому що демократія, коли я маю право казати все і при цьому просто-напросто гнобити і паскудити когось, то відповідно тут уже виникає запитання, чи маєш ти справді право на це? Не маєш. Але ми тобто собі, тут я питання більше, етики та моралі. Я більше про етики до себе, я більше про те, як часто ми собі не дозволяємо слабкостей, як часто ми не дозволяємо собі десь розслабитись в якийсь момент, тому що суспільство вимагає в нас на п'ятірки вчитися в школі і червоною ручкою підкреслює помилки. Вони не кажуть нам про наші непомилки, про наші досягнення. Так, а варто підкреслювати найкращі моменти. Найкращі, тому що в диктанті три помилки. Так, а все інше чудово. Справді, а треба казати більше. І потім суспільство вимагає університету, потім шлюб, а потім дітей. А хтось, можливо, цього не хоче, хтось, можливо, хоче дітей не в 25, а в 35. Але тобі 25, але це не заміжня. Але суспільство вимагає, так, зовсім ну, це, іншого. А ви до 2 роки в шлюбі, у вас ще немає дітей? Ну, ось клініку, мабуть, у вас програма. Ну, оце таке.
Тому потрібно виходити за рамки, потрібно позбуватися комплексів, стереотипів, дійсно ставитися до всіх з повагою, ну і дійсно використовувати соціальні мережі в свою користь. З головою. Саме головне, не просиджувати там годинами бездумно. І вести пусті баляндраси. Точно. З користю. Цілеспрямовано. Так, Іно, ми з тобою ось почнемо. Я знаю точно. Я вірю. Ти нас вам треба, у вас хороша можливість. Будеш нас спрямовувати, так, і це підказувати. Добре. Дякуємо за мотивацію, дякую за те, що ти прийшов, приїхав зі Львова. І я думаю, що ти просто мусиш побажати вінничанам змотивувати їх на день сьогоднішній, на майбутнє. Знаєте, я вже який четвертий день у Вінниці, і багато з ким спілкуюсь, багато куди ходжу. У мене було багато відвідувачів на 3 днях моїх заходів. І я вражений вашою простотою, але не в якомусь такому негативному сенсі, а з простотою якоюсь такою душевною. Справді, люди у Вінниці дуже працелюбиві, дуже прості, дуже якісь такі доступні. До вас можна достукатися, це дуже приємно. І деколи бачиш таку чарівну жінку, красиву дівчину, але вона завжди пам'ятає, що скоро треба буде садити картоплю. І це неймовірно приємно, що ви пам'ятаєте про своє коріння, що ви поважаєте свою країну. Хочу побажати вам і надалі залишатися такими ж, цінувати себе, любити себе, в першу чергу себе, і намагатися завжди бути собою. Успіху вам у всьому, багато любові. Друзі, це був Леонід Мартинчик, відомий блогер зі Львова. Успіхів тобі. Дякую вам. Дякуємо. Ну, а в нас наступна рубрика. Дивимось.